Не треба шукати простих рішень на кшталт виключення мобільного зв'язку. Треба шукати рішення за допомогою мобільного зв'язку, виявляти ці чи інші повітряні цілі, тому що, вибачте, у нас велика кількість служб можуть отримати точне розташування мобільного телефону, можуть прослухати, про що ти по телефону розмовляєш, але при цьому ми кажемо, давайте ми виключимо мобільний телефон для того, щоб шахедам було складніше долітати. Можливо, можна виявити той шахед за рахунок цих можливостей, які є у операторів мобільного зв'язку. Зрозуміло, що це дороговартісна технологія, але в будь-якому випадку це майбутнє, яке створює нам страшніші виклики.